Діві дівчат з велоспорту на треку. Про перебіг подій на львівському велотреку у наступному відеосюжеті. Напередодні завершальних двоєтапів багатоденної велогонки у групі А серед чоловіків найкращий з львівських велосипедистів Тарас Ліпкевич. Наразі він йде на 6-й позиції і зберігає шанси зійти на п'єдестал пошани. Звичайно, для цього необхідно показати високі результати у двох етапах багатоденки, що залишилося провести до кінця змагань. Зате у командній спринтерській гонці львів'янам не було рівних. Наші велогонщики показали дуже хороший час і без проблем вибороли перше місце. Сьогодні приїхали спринт олімпійський, тобто командний спринт. В кваліфікації трошки програли, зато в фіналі зібралися і виграли з досить достойним результатом. Наскільки високі результати львівських спортсменів, на що вони спроможні у завершальний день чемпіонату України, розповідає головний суддя змагань. З львівських кращим от в цій групі, що зараз стартувала, це група «Темпа», юнаки, Міхенько, молодий спортсмен, 93-го року народження. Ну, ще можна відмітити з львівських спортсменів. В командному спринті перемогу здобули Куценко, Дудкевич і такий Саш з Волині спортсмен. Ну, а також молодого спортсмена Ліпкевича, який серед дорослих зайняв 6-те місце в індивідуальній гонці переслідування. Про підсумки всеукраїнських змагань з велоспорту на треку дивіться у наших наступних програмах.